Співробітнику Миколаївської митниці, який вчора погорів на хабарі, вже оголошено про підозру. Нині йому обирається запобіжний захід. Чиновник налагодив системне здирництво за допомогою пошти. Таким чином він вимагав гроші за безперешкодне розмитнення товарів. Підтверджено 4 аналогічні епізоди. Цього разу один із місцевих бізнесменів намагався швидко розмитнити автомобільні мастила. В конкретному випадку, під час якого його затримали, це був останній транш місцевого комерсанта у 300 доларів. Загальна сума від хабара, загальна сума хабара склала 900 доларів. На сьогоднішній день все це відбулося у рамках відкритого раніше кримінального провадження. Сьогодні співробітнику Миколаївської митниці оголошено про підозру за статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». Наразі тривають невідкладні слідчі заходи. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.